Зранку 31 жовтня на вулиці Березинській близько сотні людей із плакатами в руках беззупинно ходили зеврою. Мешканці лівого берега Дніпра мітингують проти підвищення тарифу на опалення. Пояснюють, їх без жодного попередження переключили з одного комунального підприємства на інше. Був Коменергосервіс, а тепер Теплоенерго. З тарифом удвічі більшим. Зробили це все хитро-мудро, ніхто нічого не знав. Тихонько увеличили тарифи в два рази. Було 800, зараз 1520. Они должны по закону, по юридически, они должны были предупредить. Та организация, которая нас отапливала за два месяца, даже там, как в договоре написано, мы с ними договор заключали, с Коменергосервис. На інформаційній годині у Дніпровській міській раді з цим питанням розбиралися разом мешканці, директори підприємств і депутати. Дійсно, між тарифами двох КП наразі існує різниця. У Коменергосервісу це 781 гривня, у Теплоенерго – 1470. Ми ніяк нічого не можемо впливати на тариф. Тариф приймається Національною комісією Київського НКРЕ. Ми заповняємо форми, які до нас надходять, заповняємо їх, відправляємо їм на розглядання цих форм. Зрозуміло. Якщо ми, наприклад, вирішили зменшити тариф, міська влада може на це вплинути? Міська влада ніяк не може посприяти в цьому рішенні. Восени торік постачальник енергії ДТЕК підвищив свій тариф. У зв'язку з цим у липні цього року Коменергосервіс подав до Національної комісії розрахунки нового тарифу, що його мають затвердити до кінця року. Він буде складати 1447 гривень. Це економічно обґрунтована ціна. Це та ціна, яка дозволить нам купувати теплову енергію, платити заробітну плату працівникам, встановлену в Україні, ремонтувати наші мережі та обслуговувати. Наразі Коменергосервіс обслуговує 17 тисяч абонентів з житлових масивів Придніпровськ і Сонячний. Вони будуть продовжувати платити за старим тарифом, поки Нацкомісія не затвердить новий. А різницю за них погасять з міського бюджету. Посчитано, що Коменергосервіс на покриття цієї різниці треба просити з міських налогів приблизно 12 мільйонів в місяць. Тобто це те, що всі горожани заплатили, і ринковий тариф, він все одно буде оплачений. Яка різниця, із чиїх карманів? Секретар міської ради Олександр Санджара зазначив, переключення з одного підприємства на інше відбулося влітку, зокрема через зношену інфраструктуру Коменергосервісу. І ми розуміємо, що Коменергосервіс залежить від єдиного поставщика. У Теплоенерго є можливість вибирати поставщика. Тобто, як тільки ми виходимо в умови конкуренції, ми можемо знижати цей тариф. Директори підприємств повідомили, вся абонентська база буде переведена, у тому числі і переплати. Люди мають звернутися в абонслужбу Теплоенерго, аби укласти договори. До цього моменту Коменергосервіс буде переводити платежі автоматично. Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9 каналу.